Вітаю вас, друзі! Міністр війни Російської Федерації Шойгу знову виставив Владіміра Путіна перед усіма брехуном, тому що він учора під час свого брифінгу повідомив про нові знищені українські літаки, хоча той же Владімір Путін знищив особисто усю українську авіацію іще на початку березня. Збито 19 самолетов, 6 вертолетов, 188 беспилотных летательных аппаратов. Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру, авиацию, системы ПВО. Взагалі, останнім часом брифінги російських військових стають усе сумніші та сумніші. І це зрозуміло чому. Тому що, якщо подивитись на територіальні здобутки російської армії за увесь місяць серпень, то можна побачити, що російські війська практично ніде не змогли просунутись. Спеціальна воєнна операція йде в строгому відповідності з графіком, по плану. Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану. Ход специальной военной операции идет по плану. І операція йде по плану. Проте ми із вами нічого не розуміємо. Російська армія спеціально йде дуже і дуже повільно, щоби ніхто не здогадався, що вона насправді наступає. Безусловно, це замедляє темпи наступлення. Ну, ми йдемо на це сознательно. Та й взагалі Шойгу зараз не до наступів. У нього он були щойно армійські ігри. І от там російська армія, на відміну від війни проти України, успіхів таки досягла. Проходили армійські міжнародні ігри. Установлено 20 мирових рекордів, 10 з них принадлежать російської збірної. Я знаю, що половина тих, хто дивляться мої відео, роблять це підпільно і не підписані на мій канал. Тому, друзі, виправте це просто зараз і підпишіться. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало більше переглядів. Як я вже сказав раніше, у російської армії протягом вже навіть більше, ніж останнього місяця, немає жодних серйозних здобутків на полі бою. Тому Шойгу доводиться вигадувати щось нове. Наприклад, він учора вже сьомий раз взяв село Піски поблизу Донецька. Взяли під контроль крупний узел оборони Вооружених сил України в населеному пункті Пєскі. І я не жартую, що це був вже сьомий раз, тому що росіяни Піски брали неодноразово. Наприклад, іще 4 серпня. На окраїні Пєсок. Потім росіяни брали Піски іще 5, 7 і 13 серпня. Повністю освобожден населений пункт Пєскі Донецької Народної Республіки. 14 серпня російські пропагандисти про всяк випадок взяли Піски іще раз. Несмотря на те, що Піски практично освобождені. А потім вже 21 серпня Піски іще раз узяли кадирівці. Могу тепер сміло доложити вам, що населений пункт Піски повністю під контролем наших сил. І ось, власне, учора, 2 вересня, Шойгу взяв вже сьомий раз село Піски. Але на цьому він не зупинився. Він також почав звинувачувати Україну у обстрілах Запорізької атомної електростанції. Вооружені сили України, використовує западне оружие, регулярно наносить удари по інфраструктурі Запорізької атомної електростанції. Ця тема дуже цікава, тому я на ній зупинюсь детальніше. Якраз днями представники місії МАГАТЕ прибули на Запорізьку атомну електростанцію і виявили, що один зі снарядів від реактивної системи залпового вогню стирчить із землі так, що виглядає, що росіяни обстрілювали ЗАЕС. Але тоді представник російських окупантів усе пояснив. Він сказав, що снаряд просто впав, а потім розвернувся. Тому це, звісно ж, Україна обстрілює свою Запорізьку атомну електростанцію і ще й обстрілює так підло, що розвертаються снаряди після того, як вони впали в землю.
Ответственно заявляю, что тяжелых вооружений на территории атомной станции и в прилегающих районах у нас нет. Причому російські загарбники настільки тупими виявились, що коли вони дізналися, що їде місія МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію, вони навіть не змогли приховати слідів свого воєнного злочину, тому що не можна розташовувати на ядерному об'єкті військову техніку, а росіяни її поставили у приміщенні. І ось заходять представники МАГАТЕ, а там стоїть та сама військова техніка, і це іще й показали самі російські пропагандисти. Надіюсь, в цьому комісія МАГАТЕ убедиться лично. Ну а тепер найцікавіше про те, як росіяни боролися із таємничим українським десантом на ЗАЕС. Причина попытка захвата електростанції, уничтожені дві диверсійні групи і самоходної баржі з десантом. Давайте по порядку. Почнемо із тієї самої баржі. Росіяни її показали, начебто на ній мав приплисти український десант. Тільки тут є одне але. Я підозрюю, що це могли бути ті самі баржі, які росіяни раніше вкрали, і які вони самі ставили поблизу Антонівського моста, а зараз якраз вони їх звідти прибрали. В принципі, у нас заработали непосредственно вже баржі. Ми їх спеціально поставили таким образом, щоб по ним можна було в реверсному форматі двигатися. Та давайте навіть повіримо росіянам про те, що начебто якийсь десант плив на баржах до Запорізької атомної електростанції. Тоді усе стає іще цікавіше. Сьогодні рано утром українські вооружені сили висадили десант. Десантування українських військових на територію Запорізької атомної електростанції, за версією російських загарбників, відбувалось наступним чином. Плили дві баржі через Дніпро, але росіяни їх змогли завчасно виявити та потопити. Але ці потоплені баржі разом із десантом таки доплили до Запорізької атомної електростанції. Десант висадив, але його оточили, знищили і навіть узяли десантників у полон. Вот этой самой Запорожской АЕС диверсионную группу, которую измолотили тут же и уничтожили полностью. Сейчас активная фаза устранения данной диверсионной группы уже прошла, проходит разбор залов і поїзд погибших. Тобто десантників спочатку знищили та втопили, потім вони воскресли, висадились біля ЗАЕС, їх оточили, узяли у полон і знищили, але так нікого і не виявили, тому що досі нікого не показали, ані полонених, ані загиблих. Можливо, тому що ніяких десантників не було і росіяни воювали самі проти себе, або можливо тому, що це був космічний десант. Ще Шойгу ніс дуже смішну дичину про український наступ на півдні. Виявляється, Збройні сили України не наступають зараз на Херсонському напрямку, а навпаки, це росіяни наступають на Миколаїв. На Херсонсько-Ніколаївському напрямку, в районі Олександрівки, наші війська вийшли к адміністративній границі Ніколаївської області. Воно у росіян постійно так відбувається. Вони наступають по усіх фронтах, вони перемагають. У них одні тільки успіхи, а потім раз і якийсь черговий жест доброї волі. Незрозуміло чому. Та й взагалі ви подивіться, друзі, на статистику нашого Генштабу. Він повідомляє, що протягом останньої доби усього на території України було знищено 25 російських танків. Але, що важливо, більше половини з них знищили саме на Херсонському напрямку. Серед них 14 танків, Т-72 та 62. Оскільки росіяни не можуть на полі бою досягти серйозних успіхів, вони починають мститись абсолютно мирним людям. І, до прикладу, днями вони у Харкові знищили палац спорту «Локомотив», який до того мав ось отакий вигляд. А ще вони зруйнували дитячий садочок у Слов'янську. Доброго ранку, Слов'янськ. Хоча не дуже добрий знову. Прилетіла на вулицю Торську.
дитячий садочок «Теремок». Продовжуємо наносити високоточні удари по важливим воєнним об'єктам України. Коротше, друзі, росіяни перемагають на усіх фронтах. Вони активно усюди наступають і знищують тільки військові об'єкти, а ще у них просто такі черги бажаючих потрапити до російської армії. Діюча система підготовки дозволяє повністю комплектувати вооружені сили професіональними воєнними кадрами. У росіян взагалі немає жодних проблем із поповненням гарматного м'яса, тому вони записують агітаційні ролики і закликають піти до армії та померти за Путіна. Проте це завжди виглядає як якась смішна антиреклама. До прикладу, один військовий, який втратив частину обличчя на війні проти України, записав саме таке відео, і це вийшло навіть краще за того напівживого воєнкома. Беріть з таких парней приклад. Обращайтесь в воєнні комісаріати для відбору на воєнну службу по контракту. Поступайте на контрактну службу. Я обращаюсь к вам как военный комиссар для того, чтобы вы приняли участие в данной специальной военной операции. Скільки би іще гарматного м'яса Путін не постачав на війну проти України, кожен окупант буде знищений на нашій землі. Тому що наші збройні сили вміють якісно робити свою роботу. І я принагідно вам нагадую, допомагайте їм та підтримуйте їх. Зараз я якраз збираю на велику партію безпілотників для нашого війська. Треба купити 100 DJI Mavic 3, і я прошу вас, друзі, долучитися до цього важливого збору. Усі потрібні реквізити я залишаю в описі до цього відео. Привіт всім підписникам, друзям Сергія Стерненко і окремо тобі, Сергію, привіт. Пташка від тебе дійшла. Вже завтра вона буде працювати ефективно на те, щоб кількість зменшувалась. І погані руски переходили в категорію хороших русських, тобто мертвих. Все дійшло справно, карточка, спеціальні нічники. І запам'ятайте, наша русофобія ще недостатня.